Сватове. Новини з цього містечка вже 3 тижні розбурхують країну. Бо більше 3000 тонн боєприпасів на військовому складі тут злетіли в повітря. Снаряди, як фейерверки, хаотично розліталися по всій окрузі. Місто зазнало багатомільйонних збитків, а травми отримали понад 50 осіб, двоє з яких загинули. Кілька років тому Україна вже здригалася від загоряння складів у Новобогданівці та Лозовій. Тоді вибухи списали на безалаберність армії. Сьогодні ж підозрюють теракт. Хоча ще кілька місяців тому на безпеку тут всім було начхати. Називали мене хреновим мером. Тому що піднімав питання, які стосувалися безпечності людей. Але якщо це був теракт, то як диверсанти змогли проникнути на територію військового об'єкту в глибокому тилу? Чи можливо під терактом зручно ховати чергову недбалість п'яних солдат? На місці подій гроші провели власне розслідування. Ох, йо! Диви, що робиться, товариші! Вибух на складі боєприпасів у Сватовому. А грибок був такий, як ото атомна бомба. 3,5 тисячі тонн боєкомплекту злетіло у повітря. Не мав би бути склад з такими об'ємами боєприпасів. Як результат, величезний польовий склад знищено. 4 загиблих, 20 постраждалих і руйнування по всьому місту. У чому ж причина трагедії? Халатність наших військових чи диверсія? Відповідь на це запитання шукала програма «Гроші». Це місто Сватове, Луганська область. Глибокий тил українських військових. Вкладаємо зверху, ложимо ініціюючи вибухівку, і воно вдавлює всі ті осколки землі. Звідси до залишків складу рукою подати. Військові, які проводять розмінування, стверджують, цей склад відповідав усім нормам безпеки. Саме тому Сватове досі можна знайти на карті світу. Тільки вибухова хвиля пішла з об'єкту. Всі залишки осколків, всі снаряди майже залишилися всі обваловці і не вийшли наружу. Проте головний військовий прокурор країни пан Матіос ще до закінчення слідства рапортує. Причина вибуху – халатність начальника складу. Була оголошена підозра на той момент тимчасово виконуючого обов'язки начальника об'єднаних складів ракетно-артилерійського озброєння сектору А. Майору прізвище не скажу. Людина, про яку згадав пан Матіос – майор Олександр Литвиненко. Він досвідчений військовий, який більше 20 років життя поклав на вівтар служби у Збройних силах. За тиждень до цього вибуху пожежна машина, яка передбачена і категорично повинна бути на таких складах, відбула в інше місце. Проте пожежу на складі майор Литвиненко почав гасити одним із перших. Він сам просився в цю зону для того, щоб наші ребята не погибали, молоді. Ексклюзив програми «Гроші». Вся правда про події тієї ночі від дружини Олександра Тетяни. Часовий по рації вийшов на них і сказав, що є возгорання на складах. Вони почали розкидувати ці ящики, а почали тушити огнетушителями. Огнетушителі не допомагали. Звідки ж прилетів цей снаряд, який не беруть навіть вогнегасники? По словам очевидців, вони кажуть, ми бачили, як опускалися ці ракети з неба. То був якийсь червоний світящийся шар, який падав. Звучить неймовірно, але переконливо. Адже якщо до окупованих територій звідси понад 100 кілометрів, то до Росії зі Сватового всього 70. Мешканці Сватового про це багато говорили. Минулого року один із начальників цих складів переїхав в окупований Крим. І враховуючи те, що на відкритий конфлікт країна-агресор піти не може, диверсійний акт стає єдиним можливим кроком задля підриву обороноздатності нашої держави. Звісно, як об'єкт диверсії, це дуже цікавий об'єкт. Тому що це польовий склад великої ємкості. У нас на руках важливий документ. Повідомлення про підозру Олександру Литвиненко. 29 жовтня о 19:30 майор Литвиненко, неналежно виконуючи свої службові обов'язки, належним чином не обладнав місце для зберігання припасів, що допустило потрапляння на територію складів стороннього предмету, виникнення пожежі та подальшої детонації боєприпасів. Тож виходить, що якийсь невідомий предмет
дійсно потрапив на склади. Проте звідки він прилетів та яке його походження, слідство чомусь не повідомляє. Хоча саме цей невідомий предмет і міг би свідчити про теракт, а не звичайну халатність. Зараз основна версія – це халатність. Это не версия происшествия, поймите. Это версия, которая объясняет последствия, почему это стало возможным. Но причину возгорания это дело не объясняет. До того ж, до обладнання складу, схоже, претензії є лишень у військової прокуратури. Поглиблення, якщо не помиляюсь, має бути 3 метри. В Сватовому було 4. Зовнішній вал земляний, він має бути 1 метр. Було зроблено 2 метри. Якщо ж припустити, що це була диверсія, а склад був обладнаний за всіма нормами, то вірогідність роботи ДРГ зводиться до мінімуму, переконують експерти. Прийти туди для створення якихось інцидентів, підпалів, це просто мало би бути неможливо. Якщо ж виключити диверсію, то залишається останній із можливих варіантів – жадібність. А війна – це взагалі бізнес. Це саме прибутковий бізнес. Вибух гранати під Радою та серія терактів у Харкові дали зрозуміти, що не вся зброя стріляє у напрямку терористів. Частина її йде на чорний ринок, а решта – до рук окупантів. Ця вся історія дуже схожа на фільм «Операція І», коли все вкрадено було до героїв цього фільму. І залишалося лише замести сліди. Елегантний варіант для тих, хто нажився на війні і не бажає відповідати за тиловий безлад. Можливо, той начальник складу навіть і не знає про ці всі справи. У цьому випадку як військові зі складу, так і постраждалі місцеві, фактор, з яким схоже, ніхто не рахується. Визначені є терміни перевірки складів. У начальника складу це щоденно, у начальника відділу це щотижня, у начальника вищого рангу це раз в місяць. Ще вище раз в квартал і так далі тому подібне. Тобто величезна група військових, відповідальних за склад, чомусь наразі у кримінальному провадженні не фігурує. Невже про них забули? Без відома керівництва злодюжка може вкрасти 1-2 якихось набої, не більше. Має стати до відповіді командир, в чиїй частині знаходиться цей склад. На жаль, майже всі докази злетіли у повітря, залишивши після себе руїну та купу версій. Проведено безчисленна кількість оглядів місця події, призначено куча експертиз. Аби дізнатися висновки експертиз та деталі трагедії, ми направили запит головному військовому прокурору нашої країни. Проте відповіді на нього чекаємо й досі. Оскільки ми бажаємо розібратися у цій непростій темі, чекаємо на відповідь від пана прокурора для продовження нашого розслідування.